фізичної точки зору, людина, яка травмувалася через ожеледицю, тобто через неприбрані дороги, непосипані, через гололід, вона має право на компенсацію в зв'язку з тим, що вона травмувалася. Тобто на лікування, на будь-які витрати, пов'язані із нанесеною шкодою, вона має право на цю компенсацію. Ну, перш за все, для того, щоб отримати компенсацію за травмування, яке вона отримувала, через недбалість комунальних служб або також за прибирання дороги відповідають юридичні особи. Це не тільки комунальні служби, а також підприємці, які мають магазини, кафе, бари. Вони також володіють певною часткою дороги, яку вони зобов'язані прибирати. Через пошкодження, отримані через неприбрані дороги, людина має право на компенсацію. Перш для того, щоб отримати компенсацію, людині потрібно зафіксувати факт. Це визвати швидку допомогу, яка зафіксує причину травми, де вона впала, адрес, місце. Також потрібно залучитися як мінімум двома свідками. Тобто прохожі або ваші друзі, які з вами йшли, бачили, як ви падали, вам потрібно взяти від них контактні номера телефонів, а також їхні адреси, і попередити, що у разі можливості вони могли засвідчити дані покази в судовому засіданні. Після того всього вам потрібно попросити людей, щоб зробили фото або відеофіксацію. Бажано, щоб на даній фото або відеофіксації була прив'язка до місця знаходження. Тобто якийсь знак, номер будинку, вулиці, що саме на даній території була людина впала і отримала травми. Також потрібно зафіксувати, що там була ожеледиця і що дорога була не посипана хімічними реагентами. Після того, зібравши пакет документів, вам потрібно звернутися в кращому випадку до юристів, так як люди через неосвіченість не знають і не бажають вплутуватися в судову тяганину, щоб оформити позовну заяву і направити в суд для компенсації. Це довга процедура, адже потрібно написати заяву, потрібно доказати судовому засіданню вину, тому мало хто з людей хоче вплутуватися в дану судову тяганину. Проте я раджу людям звертатися для відстоювання своїх прав, адже тим самим ви не лише відстоюєте свої права, а й зобов'яжете дану юридичну особу в майбутньому убирати дорогу. Так, кожна компенсація враховується індивідуально. Я раджу людям також збирати усі чеки із аптек, які вони потратили на лікування, також усі витрати, які пов'язані із судом. Якщо це ж постраждала юридична особа, яка займається підприємницькою діяльністю або будь-якою іншою діяльністю, вона має право також компенсуватись і втрачену вигоду. Тобто за цей час, яка вона пролежала зламаною ногою або будь-яким іншим травмуванням, дана людина могла заробити собі кошти. Через це вона втратила цю можливість і не має права на існування. Це залежить від травмування. Но не слід забувати також, що крім потрачених компенсацій, яку ви отримуєте на лікування, ви також маєте право отримувати компенсацію за моральну шкоду. Но, на жаль, в даному випадку компенсація моральної шкоди, вона не суттєво велика, але 1-2 тисячі гривень можна отримати. І всі 20 тисяч гривень, якщо це все підтверджено документально, її зобов'язані відшкодувати. Тобто всю суму? Всю суму, яку вона потратила, навіть якщо ви визвали таксі і взяли чек з таксі, щоб добратися до лікарні, також це компенсовується. В теперішній час не зверталося. В зв'язку з байдужістю людей, в зв'язку з тим, що незнанням законодавства, в зв'язку з тим, що люди думають, що це все марно, люди не звертаються. Це проблема. Це проблема, це велика проблема. Ми наголошуємо на те, щоб звертатися, адже ми говоримо, що тим самим ви не лише свої кошти втрачені повернете назад, але ж в майбутньому зобов'яжете комунальні служби і юридичні особи, які відповідають за певну територію ділянки, прибирати, щоб не було таких ситуацій.